Зігрітися та зарядитися. У Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ відкрився пункт незламності. Під нього обладнали окреме приміщення. У разі знеструмлення живиться пункт від генератора. В університеті готові приймати всіх, хто шукатиме електрику та тепло. Відвідувачів зустрінуть філіжанкою гарячого чаю, а найменших – іграшками, розмальовками та книжками. Перевірила роботу пункту наша Ніколь Савченко. Працює пункт лише кілька днів. Та Олена тут уже втретє. Говорить, не помітити незламний важко. Інформаційний банер приведе куди треба. Мені був потрібен телефон, зв'язок з рідними. У мене мама старенька, їй 85 років. Кожен день ми з нею зв'язуємося. Постійно світ вимикають, тяжело дзвонитися. Щодня вирушати на енергорозвідку доводиться й Анастасії. Без електрики дівчині – ніяк. Навчання дистанційне, робота переважно віддалена, курси саморозвитку – теж онлайн. На 6-8 годин вимикають, немає отоплення, дуже холодно, на зв'язку, на світло, ти сидиш, думаєш, що робити, потрібно підзаряджатися, потрібно відповідати на робочі чати, потрібно якось дозвонитися до рідних, відповісти їм, тому що вони також переживають, також сидять без світла, і графіки в нас різні, коли в мене світло є, в них немає. У пункті незламності університету внутрішніх справ одночасно можуть прийняти понад півсотні людей. Запевняють, потужностей вистачить. Є, наприклад, 20 розеток. Якщо потрібно буде, їх буде завтра 40 розеток. Якщо потрібно, їх буде 60. Так само, як є пункт для обігріву, стоїть 3 чайника, чай, кава. Якщо потрібно, їх буде 10. А ще в незламному – інтернет від Старлінку. Для малечі – дитячий куточок. Тут і м'які іграшки, і книги-розвивалки, і яскраві комікси. В ньому тут розказується про все, які зривчаті вещества є, де вони можуть знаходитись. От всі вибухові предмети, які в нас є, тобто, де людина, дитина може побачити. Є в пункті незламності і аптечка. Вона укомплектована, тут є в неї все необхідне, які ліки, як ними користуватися. А також ми можемо, якщо комусь необхідно, пригласити з нашої санчасті врача, терапевта, який прийде і окаже першу необхідну медичну допомогу. Працює пункт незламності по буднях з 8 до 18. За критичної потреби готові подовжити графік, говорять у незламному. У нас є вода завжди, гарячий чай, можна зігрітися, також є печиво, цукор. Будь ласка, приходьте, ми завжди раді відвідувачам. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».